Конечно, я буду способствовать и всячески помогать полному обновлению политического класса в Украине, полностью избавлению от барыг, подбарыжников и людей, которые грабили Украину. Конечно, я буду все делать для того, чтобы пришло много новых людей. Міхаїлу Саакашвілі залишилося декілька тижнів життя. Медики прокоментували світлини та відео екс-президента Грузії та громадянина України, також українського політика Саакашвілі. Вони його вбивають. Зеленський прокоментував стан його, і МЗС сьогодні робить гучну заяву, висловлює протест Грузії і просить віддати Саакашвілі Україні. Я вважаю, що сьогодні уряд Грузії, але хотів би вам показати, що вони роблять, вони його вбивають. Просто хотів би, щоб ви подивились на ці фотографії. Це також питання нейтральності. Просто цікаво, що вони, ви знаєте, да, що вони його отруїли і зараз потрішки його, вибачте, вбивають. Сьогодні ви почуєте про отруєння екс-президента Грузії, також звернення до українців з грузинської в'язниці від Міхаеля. Але перед цим попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і залишити коментар. Звільніть Міхаеля з в'язниці, передайте Україні. Або російською, грузини розуміють російську. Свободіть Міхаїла з тюрми і передайте його Україні на лікування або іншій країні. Це просто жах якийсь. Також в моєму інстаграм Ростислав Продакшн я опублікував ось цю світлину. Заходьте і позначайте президентку Грузії Саломе Зурабішвілі. Вона відповідальна за те, що зараз відбувається з екс-президентом Грузії та громадянином України. Кашвілі, ось так виглядає колишній президент Грузії. І тому тут таке питання. Грузія, вона за кого сьогодні керівництво? Вони нейтральні, вони за Росію, тому що Росія відноситься до своїх політиків так само, як сьогодні керівництво Грузії відноситься до вже не їх політиків, до речі, а до громадян України. І тому вони нейтральні, або вони за Росію, або вони просто проти України. Тощо. Нагадаю, що Міхаїл Саакашвілі, лідер протестів проти політики Порошенка в Україні, 26 липня 2017 року був позбавлений громадянства України через нібито недостовірні дані. За іншими даними, причиною позбавлення українського громадянства став конфлікт з президентом України Порошенком. Але 12 лютого 2018 року висланий з України, жив на батьківщині дружини в Нідерландах. 28 травня 2019 року новообраний президент Зеленський повернув Міхаїлу українське громадянство. Президент Зеленский ответил на мое формальное заявление о возвращении гражданства. Он не думал, не колебался. Это человек, у которого слова не расходят с делом. После первого тура он сказал, что мне надо вернуть гражданство, и он вернул. Пацан сказал, пацан сделал. Точка. З 2020 по 2021 рік голова виконавчого комітету Національної ради реформ України. Саакашвілі хронічно не міг терпіти корупціонерів і казав їм це в обличчя. Говорите, як в таких случаях? Так говорите? Що значить? Дайте мені сказати. Так со мною ще ніхто не розмовляв. Я з вами буду так розмовляти. Мені наплівати, як ви будете со мною розмовляти. Ви будете як свободно наплівати вам тоді. Арсенович, я призываю вас к вежливості. В отличие от вас, у меня миллионов, миллиардов нет нигде. Я не для вас выступаю. Нет, я еще раз говорю. За свои миллиарды будет отвечать в другом месте. И у меня я за мои миллиарды еще раз я их искал. Поищите хорошенько. Саакашвілі знав багато і хронічно не міг терпіти брехні. До речі, з приводу Авакова. Вчора, 1 лютого, СБУ і ДБР прийшли з обшуками до Авакова. Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань провели обшуки в екс-очільника МВС Арсена Авакова. Справа стосується закупівлі французьких гелікоптерів Airbus. Нагадаю українцям, що у 2018 році у Парижі між урядами України та Франції Авако підписував угоду вартістю в 552 мільйони євро щодо офіційної підтримки у створенні єдиної системи авіаційної безпеки та цивільного захисту. Вранці 18 січня 2023 року в Броварах Київської області впав гвинтокрил ДСНС. В результаті катастрофи загинуло вище керівництво Міністерства внутрішніх справ. Глава МВС Денис Монастирський та його заступники і секретарі. Загалом 14 жертв, тому зараз ДБР та СБУ продовжують обшукувати Авакова.
Я вернулся сюда, делая то, что я лучше всего умел всегда делать. Строить и то, что мне не дали сделать в Одессе. Да, в Одесі я построил Одесу Рені, Пальмару і других об'єктів, но мені не дали зробити большое строительство. 1 жовтня 21 року Саакашвілі повідомляє, що приїде в Грузію. Власне, тоді влада Грузії заперечувала ці дані, але Саакашвілі таки приїхав. Його затримали і перевели до пенітенціарного закладу. МВС Грузії порушило проти Саакашвілі кримінальну справу за фактом незаконного перетину кордону. Саакашвілі оголосив голодування та повідомив, що вимагає зустрічі з українським консулом. Власне, затримання, перебування в грузинській в'язниці триває уже понад рік. І також Саакашвілі повідомив, що його отруїли. Свій лист він передав Гордону, він його зачитав в етері. Що стосується мене, топовые американские токсикологи неопровержимо доказали, что я был отравлен в тюрьме смесью ядовитых веществ, которые должны были меня убить. Я потерял сознание, но не умер, зато у меня остались все симптомы, и без лечения это приведет к смерти. І Саакашвілі просить надати розголос у цій справі. Я хочу звернутися до наших українських друзів. Я очікую, що ви будете звертатись до Генеральної прокуратури України, і вони почнуть розглядати той факт, що проти мене було тортури, було нелюдське ставлення. І це є екстериторіальна юрисдикція України, тому що це стосується громадянина України. Я дуже очікую, що ви на це будете реагувати. Саакашвілі всіляко підтримує Україну, бореться і каже, що Україна обов'язково переможе Російську Федерацію, як колись Грузія. І сьогодні маємо також заяву від МЗС. МЗС України оголошує протест Грузії і просить передати Саакашвілі Україні. МЗС України назвало психологічним і фізичним насильством дії грузинської влади по відношенню до громадянина України Міхаїла Саакашвілі. Закликало Грузію припинити ці тортури і передати засудженого Україні. В МЗС додали, що грузинська влада діє у найгірших традиціях НКВС СРСР, коли застосовує до Саакашвілі психологічне та фізичне насильство, відмовляє йому в терміново необхідній медичній допомозі, свідомо створюючи безпосередню загрозу його життю. У відомстві підкреслили, що грубе порушення прав людини щодо українського громадянина йде врозріз з задекларованим курсом Тбілісі на здобуття членства в ЄС і свідчить про згортання демократії в Грузії. МЗС також закликало іноземні уряди та міжнародні організації стати публічно на захист Саакашвілі. Тому, друзі, зараз це залежить від нас, від нашої активності. Залишайте коментарі і в інстаграмі позначайте президентку Грузії Саломе в тому, що вона має звільнити Саакашвілі і передати його на належне лікування. Він стояв за інтереси українців, і українці зараз мають постояти за його життя. Слава Україні і свободу Саакашвілі!